Україна до кінця року домовиться з інвесторами про розробку родовищ сланцевого газу. Договори підпишуть з компаніями Shell і Chevron, заявив виконувач обов'язків міністра екології Едуард Ставицький. Іноземці зацікавились Юзівським та Олеським родовищами. Ратифікувати потрібні документи Україна не може вже півроку. Зокрема тому, що деякі обласні ради дуже прискіпливо ставляться до питання екологічної безпеки під час подібних робіт. І на роз'яснення треба витратити багато часу. За підрахунками спеціалістів, з Юзівського родовища можна отримати 4 трильйони кубометрів ресурсу, з Олеського – на трильйон менше. Сьогодні Україна купує газ у Росії більше, ніж по 400 доларів за 1000 кубів. Чиновники запевняють, нетрадиційне паливо обійдеться країні значно дешевше. У нас вже отримані і узгоджені усі позиції, йде юридичний переклад і парафування цих угод. Ви знаєте, що до Shell і Chevron тут треба ще пройти ратифікацію цих договорів в обласних радах, я рахую, що це відбудеться в цьому році.